Як закінчили біля цирку, ось це вони роблять тут місяць. Сергій Козаренко мешкає на гімназійній набережній. Каже, ремонт дороги тут триває другий місяць. Рух транспорту на час ремонту обмежили. Машини їдуть сусідніми вулицями. Це проспект Московський, вулиця Кооперативна, Малом'ясницька, провулок Подільський та площа Героїв Небесної Сотні. Змінив маршрути 244-й автобус. Дорогу укладають з минулого тижня, каже працівник фірми-підрядника Олександр Машкін. Ми зараз встановлюємо бордюри, будемо готуватися до асфальту. На набережній мали замінити дощові каналізації, асфальт та тротуари. Завершення робіт у другий відкладають. Це через аварійно-теплову камеру, каже директор департаменту будівництва та шляхового господарства міськради Володимир Чумаков. Здесь очень трудно как бы прогнозировать. То есть хотели еще давно, потом нашли камеру тепловиков и вот застряли на месяц дополнительный, понимаете? Теплосети, свои сети смотрят перед пуском тепла и смотрят. И потом нам выдают. Они обещают на этой неделе закончить. Если не заканчивают, то мы очень быстро откроем движение. Камеру тепловики полагодили. Про це телефоном розповіла речниця відомства Тетяна Чуйкова. На капітальний ремонт дороги із міського бюджету витратили майже 47 мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». Представник Харківського антикорупційного центру Володимир Рисенко розповідав, дорогу ремонтували 4 роки тому. Ці фотографії саме на момент проведення тендеру. Тобто на момент проведення тендеру ми можемо побачити, що дорога була в майже ідеальному стані. Без жодних ям, вибоїн чи ще щось чогось. На сайті мерії йдеться, проїзд набережною мають відкрити 9 листопада. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.